Друзі, з величезною радістю вітаю всіх на YouTube-каналі «Мастер-клас на дачі». Сьогодні я ще вдома. Неділя, понеділок, а у вівторок тільки буду виїздити на дачу. І вирішив зайнятися трішечки своїми домашніми рослинами. Вазонами і таке інше. І оглядаючи деякі своїх питомців, так їх назвемо, трішки приводячи до ладу вазонне господарство своє домашнє, я не знаю, куди я раніше дивився, але я помітив, дивіться, ось що. У мене у величезному вазоні, тобто під вазоннику, такий літров, мабуть, літров на 10 точно об'єм його. Літров 10, як бачите. Рос завжди ріс, вибачаюсь. Ось такий фікус. Звичайний фікус. Можливо, у нього і є якась назва оцього фікусу, порода там чи як. Але ж він у мене вже дуже багато років, такий собі, я би не сказав, що дуже рясно він викидує листочки, але ж ось такий він нібито відносно непоганий стан має. Але ось це я помітив лише сьогодні. Я вирішив зайнятися вивченням цього явища, поки я ще так буду називати, тому що я не знаю, що це. Одне тільки впевнений точно, це росток. Росток, який ми бачимо, виходить десь. У мене є підозра, що це з роками, отак от як стояло у мене, це вже років 3 точно. У мене трішки так прикрашають, щоб не було гола земля, трішки там каменців, ракушок і ось ці їлові шишки з ялинки. У мене є підозра, що десь висипалось насіннячко із шишки і проросло. Так було зручно і згідно всіх параметрів температурних, вологості і так далі, і проросло. І я ось хочу зробити що? Дуже обережно, разом постараюся разом із землею навколо цього ростка забрати оцей фрагмент разом з землею. Акцентую вашу увагу. І пересадити, намагатися повивчати, що це. Якщо це ялинка, то я вперше у себе в домашніх умовах можу зародити початок молодої нової ялинки. Зараз я хочу якомога простіше його забрати звідси, цей росток, але ще раз нагадую, разом з землею. Можливо, хтось з вас вже пізнав, що це може бути. Можливо, і насправді ось так зароджується ялинка. Хто бачив молоді росточки ялинки, скажіть, це вона чи ні? Якщо ж ні, то я буду гадати далі. Можливо, десь потраплю на якусь інформацію. Але ж, друзі, якщо ви думаєте, що це всі сюрпризи цієї весни у мене, то ні, я виходжу на свій балкон, і у мене тут, дивіться, також є різне господарство. І якщо вам буде видно, то ось у самому кінці цього довгого підвазонника, ось дивіться,
Бачите? Оцей росток, він чимось нагадує мені також. Я його там нічого не сіяв. Воно вилізло саменьке. Непрохане, як то кажуть. Бачите? Я буду намагатися розібратися із цим ростком. Одночасно. Тобто, виходить, мене зараз очікує дуже така непроста операція. Я буду визволяти з ґрунтового полону оцей росток і те, що перед цим показував біля фікуса. І будемо дивитись, що ж буде далі з цими ростками. Обіцяю, я буду інформувати вас про кожний крок, який відбувається з цими моїми, ну, поки що я їх буду називати росточками, а що за росточки, ми будемо з вами спостерігати. Друзі, я вже наперед приготував різного калібра, що мені може знадобитися. Це поки що я висаджую один і другий росток в різні контейнери отакі. І поки що буду їх накривати. Можливо. Можливо, я передумаю і не буду накривати. Зараз я ще трішки поміркую. А ви пишіть у коментарях. Підказуйте. Можливо, хтось уже з такими процедурами сталкувався і мав досвід. Ну, по-перше, друзі, я прибираю оці шишки трішечки десь, щоб не заважали. Поприбираю так. Якщо навіть буде не вистачати їх отак в сторону, то я ще приберу. Бачите, як я приготував навіть виделку. Буду виделкою трішки обкапувати. Ґрунт вологий. Я буквально за пару днів проливав тут трошки. І так, щоб не порушував, буду намагатися якомога глибше достати цей росток, щоб взагалі не нанести шкоди навіть як самому мінімальному корінцю. Якщо я побачу, що я вже зацепив повністю цей росточок із корінням, о, не знаю, що це, але мені схоже це на якесь насіння. Корінь не дуже глибокий, як бачимо. Не дуже глибокий. Ось, що він успів запустити. Я ж зараз буду намагатися. Ой, дуже незручно. Буду намагатися висаджувати. Так, я поки що залишу. Так. Трошки накидаю ґрунту. Друзі, вибачаюсь, незручно. Ви зрозуміли, я за мить буде відео тривати. І так, друзі, у мене вийшло ось що. Я вибачаюсь, я не в змозі був тримати телефон і одночасно знімати. Я постарався вологу земельку помістити оцей росточок. Пролив, бачите, навіть достатньо не жаліючи, але я потім все це приберу, обітру, зроблю, трішечки ще добавлю земельки, але я поки що дуже плотно не обтискав землею отак навколо росточка цього. І будемо вже спостерігати, що буде далі. Чи він приживеться, питання також. Такий самий процес, процедуру, вибачаюсь, я проведу із тим, що у мене аж там на балконі перебуває росточок. І будемо з вами спостерігати. Я обіцяю, буду інформувати, як
і раніше в цьому відео пообіцяв. Таким чином, тепер я чекаю на ваші коментарі, що це може бути. Ялинка, може якесь насіннячко на вигляд соняшне якесь попало. І ще чогось, я маю в виду соняшника. Але ж, наскільки я пам'ятаю, туди ніяких насінь я не закидував в цей вазон, під вазонник. Так, друзі, я ще навіть, мабуть, трішечки навіть іще, щоб йому було вологі достатньо. Ось так, о. Ще ми так зробимо. Оце вже він не пожаліється, що мало вологи. І по-першому все. А зараз уже приступлю так само, зроблю он з тим росточком. Бачите, он він. Цікаво, що навіть я і не знаю точно, чи це один і той самий вид, різновид рістка, чи це той самий росточок, цей, що тут вже від фікуса переміщений, і те, що там в кінці цього цибульнянського вазону. Так, друзі, як бачите, і цей другий я вже відволік. Цей ось тут у нас, так? А це ось тут. О. Бачите? Тут навіть уже друга пара вилазить там листочків. Будемо спостерігати. Я досі в загадкових таких питаннях кругом цих двох росточків. Що це таке може бути і звідки воно взялося? Цікаво. Ну, повторюсь. Буду інформувати вас по кожному кроку, як будуть прозростати, чи вони взагалі виживуть. У мене навіть питання, що це може бути. Отже, слідкуйте за долею цих двох росточків. Я ось навіть зараз спробую дуже обережно. Ось. Нібито ще щось у них спільне, але ж я не впевнений, що це одна і та сама рослина. Будемо спостерігати разом, друзі, підтримайте мій черговий проект, такий рослинно-ростковий, так його поки що назвем. Можливо, у вас буде пропозиція, як цей проект Немо не опізнаний поки що. Його, може, якось можна і назвати. Отже, я поки що заберу у квартиру, в тепло. І буду оберігати від прямих сонячних лучів. А там далі побачимо. Якщо воно буде розвиватися, будемо вже оприділятися, що це таке. Тоді вже будемо вирішувати далі. Разом з вами. Домовились? Домовились. Вдячний за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, розповідаємо про наш канал. Погодьтесь, не дуже такий вже і звичайний канал, але я просто його веду так, як я можу. Може, десь і суржик проскакує, я прошу вибачення, адже саме головне наближати нашу перемогу, донатити на наші ЗСУ, це дуже важливо. Отже, слава Україні, слава ЗСУ і героям нашим, слава! До зустрічі, друзі!